Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов і ми розпочинаємо інформаційний день. Вже готові вітати у нашій студії гостя цієї години. Це Андрій Яременко, політичний експерт. Я вас вітаю. Добре. Дякую дуже, що долучилися до нашого ефіру. Одразу хочу проанонсувати, що піде у нас мова за тему Саакашвілі у цій годині. Будемо обговорювати все, що, так би мовити, наболіло і все, що знаємо. Отож, розпочнемо з того, що Юрій Луценко, генеральний прокурор України, сказав, що Генеральна прокуратура буде подавати апеляцію на рішення суду, яке вчора виніс Печерський районний суд і, зокрема, суддя Лариса Цокол. Давайте подивимося. Думаю, що держава, яка не вміє захищати себе, приречена на зовнішні атаки і стоїть перед сумною перспективою. Я захищав і буду захищати свою державу на будь-яких посадах, на посаді генпрокурора в першу чергу. Що буде далі? Далі буде апеляційні суди. Ми впевнені, що в апеляції ми наведемо достатні докази і щодо Мельника, бо, ще раз хочу сказати, до Вищого господарського суду ми провели рішення, попри дуже серйозний політичний тиск на суд, про те, що майно університету незаконно відчужене і зараз воно повернуто університету. Це практичне визнання того, що дії по його відчуженні були незаконними. Також у матеріалах справи є докази того, що особисто Мельник давав вказівки своїм підлеглим про вчинення незаконних дій щодо цього майна. Да, я розумію, що Ірпінський суд не побачив цих доказів. Будемо робити все, щоб апеляційний суд, а можливо і Вищий суд, а можливо і Верховний суд, уже новий, побачив ці докази і відновив справедливість та законність. Пане Андрію, отож, що взагалі буде далі з Саакашвілі? Як розвиватимуться далі події? Це таке узагальне питання перше до вас. Ну, узагальне, він буде далі проводити свою політичну кампанію. Ніхто його не посадить, тому що прокуратура вимагала домашнього арешту. От я собі просто уявляю, що хтось з глядачів, пересічна людина, під час затримання не просто буде опиратися, ще й поламає по ходу машину і ще й збіжить, і після цього прокуратура йому буде вимагати домашній арешт. От якось мені це важко уявляється, що після таких уходу домашній арешт. Тому, відповідно, немає політичної волі Саакашвілі саджати зараз. Немає тієї волі, ймовірно, через те, що все ж таки достатня кількість людей вийшли на його захист. Так, звичайно, це не революція, це не Майдан, але ті 2-3 тисячі людей, які вийшли, але вони вийшли справжні, тобто видно, коли справжні люди, це дуже серйозний політичний вплив. Плюс все ж таки у Саакашвілі є серйозні прихильники Заходу, які швидше за все зробили офіційні дії, про які ми не знаємо, але знов-таки це переконало теж прокуратуру просити домашнього арешту, а не справжнього. Але про те, що ми говорили з вами за хвилину до ефіру, так, про домашній арешт. Стільки вже всього трапилось, починаючи з пункту перепуску Шегині, і потім вже те, що відбулося на Костьольній, оці всі ухили, тобто як відбили прихильники і соратники Саакашвілі, самого Саакашвілі, і домашній арешт. Да. Про те, що ви говорили. Як взагалі таке укладається? Тому що, знаєте, я завжди проводжу паралель. Якщо б, наприклад, ми з вами, так? Ми з вами завтра в пункті пропуску Шегині отак пройшли. Що б з нами зробили? Ну, я точно не цікавий цим законодавством, але не думаю, щоб ми спокійно ходили зараз. От і я про те саме. В чому справа? Ну, справа в тому, що все це суто політичний процес. Це абсолютно політичний процес. Рішення приймаються абсолютно політичні. В тому числі з судами, в тому числі Генеральною прокуратурою, в тому числі Укрзалізницею. Це абсолютно політичний процес. І оскільки є це політичний процес, він йде в логіці політичного процесу. А логіка політичного процесу така, що має бути шоу. У нас політичний процес – це завжди шоу. Відповідно, ми бачимо це шоу, кожен з гравців цього шоу намагається собі вирвати якийсь свій плюс. Саакашвілі розвиває свою кампанію піар. Ну, банально. В нього була підтримка, після перетину кордону, в нього була підтримка, довіра до нього на рівні 3% в Києві. А після цих дій проти нього, в нього довіра на рівні 5-6%. Це ми заміряли. Відповідно,
Тобто, відповідно, це йому йде в плюс. А от переб'ю поки що про заміри ви згадали. Скільки взагалі респондентів всього було? І щоб наскільки можна довіряти ось цим замірам? Те, що ми Тому що, робили... чому я питаю, зараз секунду, тому що вчора політичний експерт сказав, що навпаки, рейтинги довіри і недовіри серед Порошенка Саакашвілі, вони ось так стрибають, але більш-менш вони не змінюються. Давайте так, рейтинги стрибають завжди, і середня вона завжди посередині між найбільшими і найменші значення. Да, дійсно, той замір, який ми зробили одразу після початку цих подій, він іде невеличкий плюс, але знов-таки ми запитували не про рейтинг, а про довіру. Опитали ми трохи більше 1500 респондентів. Для малих даних це похибка менше 2%. Для малих даних, там для результатів з 50%, там похибка більше 2,5%. Для результатів там по 5%, там похибка чи 1,6, чи 1,9. Зараз сходу не пам'ятаю. Тобто це за межами похибки, це збільшення довіри. Але знов-таки, да, дійсно, вони коливаються через події. Це правда. Повернемось до цієї теми. У нас зараз на прямому телефонному зв'язку Іван Слободяник, це член політради Руху нових сил. Іване, вітаємо вас. Доброго дня. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отже, Іване, до вас перше таке питання. Що далі робитиме Саакашвілі? Де він зараз? Що робить? І взагалі, які плани на майбутнє? Будь ласка, розкажіть. Плани на майбутнє, по-перше, ми продовжимо наш протест і будемо далі підіймати проблеми, які сьогодні найбільше турбують українців. Це корупція, а слідом за нею це бідність, відсутність реформ і взагалі курс країни, яким ми рухаємося. Тому ми так само продовжимо в цю неділю о 12-й годині ми зберемося в парку Шевченка і підемо величезним маршем на Майдан Незалежності і будемо далі обговорювати ту катастрофу в країні, яка відбувається, а це ті проблеми, які я щойно озвучив, які в тому числі впливають і на тарифи, і на пенсії, і на колапс медичної системи. Тому ми далі продовжимо свою протестну боротьбу, політичну, мирну, і з висловленням, в тому числі, свого бачення, що необхідно робити в країні. Це головна лінія, якою ми будемо рухатися і далі, і ніщо нас не буде зупиняти. Якщо ви маєте на увазі юридичні там нюанси, я думаю, що це краще з адвокатами говорити. Я думаю, що зараз є ризик того, що може бути зараз реакція зі сторони влади, в тому числі спроба депортації Михайла. Тому що ми побачили, що спроба Генеральної прокуратури притягти за вуха якусь ліву справу про якийсь державний переворот, вона фактично розвалюється на очах. Але ми бачимо зараз спробу міграційної служби і, можливо, це буде через адміністративний суд, спроба депортувати, тому що якщо не можуть так з якимось чином обмежити діяльність, будуть проводити в інший спосіб. Але я згоден, я почув там останні фрази соціолога, я неправда не зрозумів, хто це, що ми дякуємо політтехнологу Порошенку за те, що він допомагає нам ставати все більше і більш популярними. Тому що кращої популярності, аніж, як жартує Михайло Саакашвілі, кращого дієтолога, ніж Порошенко, як для нього особисто, так і для всієї країни, сьогодні у нас немає. І я думаю, що влада буде і далі робити все більше і більше помилок, тому що я думаю, що приходить усвідомлення того, що процеси почалися незворотні, і це вчора прокоментували майже всі ключові лідери громадської думки, і журналісти, і політологи. Я думаю, сьогодні зрозуміло, чим закінчиться влада. Єдине, що мене турбує, щоб в цій агонії вони не робили таких же крайніх кроків, тому що ми за це теж переживаємо. Тому що ми і далі будемо здійснювати мирний протест. І ми намагаємося цими способами довести, і ми це довели, що ми не претендуємо на радикальні дії, тому що ми розуміємо, що сьогодні люди бояться радикальних дій, не хочуть цих дій. А якщо навіть і хочуть, то розуміють, що це може дестабілізувати країну, і цим може скористатися треті сили. Ми відповідально ставимося до своїх дій, і ми таким чином не хочемо підігравати. Пане Іване, скажіть, будь ласка, де зараз саме перебуває Саакашвілі? Я зараз не знаю, де він перебуває. Я знаходжуся в місті на зустрічах по політичним справам. Я не знаю, де саме він зараз перебуває. І яка була реакція на те, що заявив сьогодні Юрій Луценко, що буде апеляція подана на рішення суду? Яка апеляція? Апеляція про що? Даруйте. Ви вчора чули
той політичний, юридичний, передусім фарс і профанацію, то про що може йти мова? Ну, людина не орієнтується, я так розумію, і далі. Але мене турбує оця наполегливість така сліпа, що ми далі не здамося, щоб що. Я не розумію. Ну, очевидно, що там немає жодних доказів. Процесуальні всі норми були порушені. Апеляція щодо чого? Ну, це якась дивна річ. Якщо стільки депутатів вчора, стільки лідерів громадських думок готові були взяти на поруки Михайла Саакашвілі, ну навіщо це далі істерія? Ми розуміємо для чого. Для того, щоб вони побачили, що на останній марш вийшла величезна кількість людей. Вже якщо там раніше там говорили, що там 30 маргіналів, то зараз сперечаються вже в тисячах людей. Вже сперечаються там чи 20 тисяч, чи 50 тисяч, ось подивіться такі фотографії, чи такі фотографії. Очевидно одне. Протест набуває неймовірно масового характеру. Нас мільйони насправді, ми маємо усвідомлювати, не дивлячись на інформаційну блокаду. І людей буде виходити все більше і більше. Пане Я думаю, Іване, що там саме це спонукає, власне, Луценка робити такі За заяви, щоб обмежити його інформацією правоохоронних органів, там взагалі 2,5 тисячі людей було. Це я до чого веду? Я не хочу апелювати, нічого, просто от, спираюсь на офіційну інформацію, інформаційних джерел, щоб не перебільшували, що там були десятки тисяч людей і так далі. Будь-хто може зайти в інтернет, подивитися фотографії з квадрокоптера і зрозуміє, порахує самостійно. А поліція завжди, якщо говорить 2,5, це треба множити на 10, тобто 25 тисяч, це точно було за підрахунками поліції. Добре. Це я так вважаю. Дякую вам дуже. Іван Слободянник, член політради Руху нових сил, був на прямому телефонному зв'язку зі студією АТР. Повертаємось до студії зі спілкування з нашим гостем Андрій Яременко, політичний експерт. Коментуйте. Ви багато чого почули. Ну, багато почув. Перше, про кількість. Ну, це завжди стандартно. Поліція завжди занижає, от ті, хто проводять акцію, завжди завищують. Я так розумію, от зараз завищили разів так в 5, потім подумали, завищили в 10, тобто 20-50 розбіг. Взагалі 20-50 – це значна кількість. Там реально було 3, 5, 6 тисяч. Навіть з усіма, хто проходив, ну ніяк не більше 6. Але тут питання інше. Питання в тому, що да, дійсно, серед них було досить багато щирих людей, які дійсно вийшли на протест через несправедливість, через те, що це їх поклик. А це має значення, яке приблизно по своєму політичному впливу дорівнює впливу десь 1020, які вийшли там за гроші строєм. Тобто вони набагато більш ефективні в цьому плані. І це дійсно почули. По-друге, ну да, дійсно є міжнародний тиск. Тому що от ми не знаємо, а задав пан Дуда Порошенко сьогодні запитання про Саакашвілі чи ні? Ну, от ми ж цього не знаємо, а міг задати. І ми не знаємо, а хто зателефонував Луценку і запитав, а ви тут що? Чому ви от таке робите? Тому що процес явно політичний. Ми цього всього не знаємо. Але швидше за все ці дії були зроблені, тому що, повернусь, якби таких дій не було, міжнародного потужного тиску, ну, після того, як вони поламали поліцейську машину, ну не було б вимоги домашнього арешту. Ну, А які вимоги, до речі, можуть бути от за те, що поламали машину? Ну, от все, що ми спостерігали. Коли... Ну, взагалі людина явно ухиляється від слідства. В тому варіанті, коли людина явно вихиляється від слідства, ну явно збіг, машину зламав, це не, вона має бути в СІЗО. Тому що воно ухиляється від слідства. Ну, це принаймні так працює для всіх людей. Але не для Саакашвілі, тому що, повернусь, питання Саакашвілі – це питання не юридичне, це питання суто політичне. Ну, власне, там і звинувачення теж політичні. Ну, якось так. Іван Слободянник сказав, що вже готується до недільного маршу, да, антикорупційного, або за імпічмент, так званий марш. Але от окрім цих маршів, окрім цих акцій, яка взагалі далі політична доля Михайла Саакашвілі? От мені здається, головна проблема Саакашвілі і його команди, що вони вміють робити дуже круті, класні, яскраві, сильні, потужні акції, але вони не вміють планувати політичні баталії довгі. Тобто в них була яскрава перемога. Прорив через кордон, після якого Саакашвілі нічого не було, це величезна перемога. Але вони не розвили абсолютно. Він скатився в ті самі форуми і зустрічі з тими самими прихильниками. А от зараз чергова перемога в суді, ну реально ж перемога. Але знов-таки в них немає навіть приблизного плану, що робити. Завтра ще один марш. Або фраза «ми збираємось на вічі щотижня». Ну, збирайтесь ви щотижня. Ну, річні вічі має бути виконуватися, а вони річні вічі так в такому плані залишаються. Тобто це серйозна проблема зараз Саакашвілі і його команди, в тому, що в них немає стратегії.
Друга проблема в тому, що в них, по суті, немає мережі активістів партійної мережі. Вони намагаються будувати, але знов-таки, враховуючи нетиповість, скажімо так, Саакашвілі для української політики, нормально сформувати мережу на місцях вони практично не можуть. Тому що, ну, коли емоційна людина, вона не може будувати мережу. В них проблема з системною роботою. Я так розумію, в Грузії навколо нього були потужні реформатори. Ну, той же Каха Бердукідзе, якщо неправильно сказав прізвище, перепрошую, який, на жаль, покійний, який був дуже системною, потужною, ефективною людиною. А от зараз я таких людей там не бачу. До речі, лунає така інформація, що саме він, Ках, що він був реформатором, а Саакашвілі перебрав на себе просто його здобутки. Чи можете це спростувати? Ні, не зовсім. По-перше, внутрішня політика в іншій державі, які ми не все чітко розуміємо, це поганий такий предмет для коментування, але все ж таки їх не можна розділити. Саакашвілі, він був обличчям, він був піарником, він був людиною, яка несла політичну відповідальність. Врешті-решт справу завели за ці реформи, за те, що він ефективно провів реформи, за те, що він поборовся корупцією, за нього ж справу і переслідування його саме за це, за те, що він був дуже ефективним, тому що він перебрав на себе всю політичну відповідальність, позитив і негатив. А да, дійсно, мозгом реформ був Каха, це дійсно, це правда. Інше питання: в Україні в Саакашвілі немає такого мозку з одного боку, а з іншого боку в нього немає тут і системності. А коли немає системності, він приречений бути в режимі 5-10%, не більше. Тоді яка головна мета ось цих всіх маршів? Не знаю. Show must go on. Я не можу Але сказати. ж це шоу все одно, комусь то треба, знаєте. Ну, а в нас для чого завжди, це коли треба? в нас в Україні відбувається політика наступним чином. Щось трапляється. Після цього всі сторони дуже активно починають намагатися використати для себе. Пам'ятаєте, от коли був Майдан, величезна кількість людей ходили і казали, що це саме вони Майдан зробили. Це ж завжди було так. Зараз чомусь і люди говорять про те, що от їх кинули, чи ще щось там відбулося. А насправді що відбулося? Відбулася яскрава подія. Потім всі політичні сили побачили, от саме зараз треба робити. Натиснули кожен на свою червону кнопку. В кожної є якась своя червона кнопка. Почали робити якісь дії. Потім з'явилась результуюча. І в рамках результуючої були такі ситуації: з одного боку Кличка, якого з вогнегасника поливали, тому що він щось не те сказав, а з іншого боку і фактичним поваленням режиму Януковича. Все ж таки Майдан в цьому плані був успішний. А ще з іншого боку створюємо антикорупційних інституцій, які якось почали боротися з корупцією. Знов-таки можна коментувати, це окрема тема, там величезна тема для коментування, але знов-таки залишилася величезна кількість сил, кожна з яких зробила щось своє. Аналогічна історія і тут. З'явилась подія, і відповідно прийшла попіаритись кіпа людей. Та сама Тимошенко прийшла попіаритись. Як це Тимошенко не буде піаритись? Хоча чомусь, коли був прорив кордону Саакашвілі, вона з ним поспілкувалася один день, а потім ввечері того ж дня побігла. Чому? А Тимошенко, вона, на відміну від Саакашвілі, вона дуже стратегічно мислить. Або посварилися, або склали 2+2 і прикинули, що буде далі. Але бачите, ситуація з Шегині, і потім ситуація вчора у суді, коли вона і усі інші безліч народних депутатів прийшли на підтримку і готові були взяти на поруки навіть. Ага. Тобто, знову ж таки, це більше як політичний піар, чи все ж таки реальна підтримка до Саакашвілі? Де межа? Це і політичний піар, і реальна підтримка. Хоча, я думаю, Саакашвілі для Тимошенка вигідна ситуація, коли Саакашвілі в такому стані підвішеному, не зовсім балотується, не зовсім не балотується, не має своєї мережі, не може домовитись з ключовими гравцями. Тому що якщо він займе цю антикорупційну нішу, так він же ж якраз по електорату Юлії Володимирівни буде проходитись. Не по всьому, звичайно, в неї там пенсіонери є, і в неї є соціалістичний електорат, вона зараз більше соціалістична риторика в неї. Але все одно, якусь частину електорату він в неї почне перебирати, і для Тимошенко це дуже невигідно. Але знов-таки прийти, підтримати, і показатись перед своїми виборцями, це правильна дія. Чому, на вашу думку, саме таке рішення суду? Це погано слідчі працювали, прокурори?
Ну, знов-таки, я не думаю, що це воно має відношення, хоч якесь відношення до роботи слідчих і прокурорів, але я думаю, це має відношення до судді Кірєєва. Точніше, в те, що всі пам'ятають його історію. І чомусь ніхто не хоче повторюватись. Тому що, коли це вважала Тимошенко, все ж було зрозуміло. Потім пройшло кілька років, і це теж стало зрозуміло, але абсолютно по-іншому. І я думаю, це позиція в тому числі і судді. Це одна історія. А є інша історія. Як з одного боку, от щойно генпрокурор в ефірі сказав, цитую, незважаючи на тиск, ми протягли через суд чогось. Ну, по-перше, ми протягли через суд, коли прокуратура має давати суду докази, а він вже вирішує. Це точно означає, що вони на суд тиснули. Тобто це така пофрейдо оговорка, але з іншого боку, вони не все можуть протягнути через суд вже. Вже судді думають про свою репутацію, про своє майбутнє. І я вже бачу той факт, що в цьому випадку суд повів себе як незалежна інституція. Добре, чи це погане інше питання? Але суд повів себе саме як незалежна інституція. Незважаючи на шалений політичний тиск, на шалений інформаційний тиск, суддя прийняв своє рішення. Знов-таки, враховуючи те, що прокуратура зазвичай на суддю має набагато більше впливу, ніж адвокат, так же у нас історія склалась. Це говорить про те, що у нас такий крок до незалежного суду зроблений дуже потужний. І зроблений він не реформою суду, а історією пана Кірєєва. Проведіть паралелі більш детально. А дуже просто, не хоче суддя бути Кірєєвим. Він розуміє відповідальність. Він знає, що завтра Порошенко піде, якщо не через імпічмент, то через вибори. Якщо не через вибори, то по абсолютно природнім причинам. Всі ми люди. А судді і суду бути на цьому місці, продовжувати далі щось вирішувати. І він про це вже думає. Юрій Луценко також говорив і про те, що будуть доводити справжність ось цих плівок, які він представив, розмови Курченка, Саакашвілі і інших. Скільки взагалі на це треба часу, щоб довести правдивість чи навпаки спростувати правдивість цих плівок, справжність? Враховуючи те, що він пообіцяв залучити експертів з різних країн, від Британії і Штатів пообіцяв залучити експертів, відповідно, це може зайняти дуже довго по процедурі. Це такий дуже класний спосіб з одного боку дати легітимацію своїм рішенням, з іншого боку затягнути по часу. Тому що зараз найкращий варіант – це не вирішувати, а забовтати справу. Це одна історія. Інша історія. Те, що прокуратура має доводити звинувачення з залученням дуже складних систем, а це ж реально складна система, залучити іноземні держави, це, з моєї точки зору, дуже позитивно. І те, що вона має доводити це і суду, Печерському суду, хоча вже у нас Печерське правосуддя не так давно, це було ім'я нарицательне, і доводити громадськості, і те, з моєї точки зору, це дуже позитивно, і було б дуже здорово, якби всі справи доводились саме от такими складними, важкими речами. І щоб в нас кількість обвинувачувальних вироків була, десь в межах 40, 50, 70%, не більше. Тому що от тоді, коли прокуратура буде кожен це доводити. І з моєї точки зору це правильно. Я просто хочу звернути увагу на таку штуку. В нас, от в культурі, оце в нашій культурі, коли ми кажемо «його судили», це синонім фразою «його осудили». Це синонім в нашій культурі. Тобто, якщо людина потрапила до суду, це означає, що її зроблять винною. Хоча, по ідеї, суд має визначати, винна вона чи не винна. От в нас це синоніми. Тому що в нас виправдальних вироків дуже-дуже мало. І якщо прокуратура буде так само класно доводити, можна з виправдальних вироків буде побільше. Пане Андрію, повернемось до цієї теми. У нас на прямому телефонному зв'язку Андрій Лисенко, речник Генеральної прокуратури України. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. Будь ласка, розкажіть, коли саме буде оскарження рішення по Саакашвілі? Коли його очікувати вже можна? Справа в тім, що прокурори Генеральної прокуратури зараз займаються підготовкою апеляції подачі до суду. Нагадаю, що вчора суд займався розглядом питання, тобто прокурори просили запобіжний захід у вигляді
домашнього арешту з електронним браслетом для Михайла Саакашвілі. Суд не задовольнив. Зараз прокурори готують апеляцію з цього приводу. Чи будуть Як нові... тільки вона буде готова, вона одразу буде подана до суду. Але бодай хоч якісь терміни є? Тиждень, два, три, чи зарано зараз ще про це казати? Ну, справа в тім, що це має бути зроблено в 5-денний срок, якщо було оголошено вчора на суді. Чи будуть нові докази? Прошу? Чи будуть нові докази? Взагалі, готує Генеральна прокуратура нові докази якісь по цій справі Саакашвілі? Прокурори готують апеляцію. Зрозуміло, що там буде нові докази і нові аргументи. Я вас почув. І останнє питання до вас такого роду. Саакашвілі зараз на волі, вдома перебуває. От у нас Іван Слободяник, це його соратник, включався у прямий ефір і розповів, що це все нісенітниця. Назвав дії Генеральної прокуратури нісенітницею. Як ви можете відреагувати на такі коментарі з боку соратників Саакашвілі? Ну, справа в тім, що соратники – це дуже добре, якщо у людини є вони. Якщо є підозра, якщо є факти того, що людина може бути причетним до злочину, який передбачається Кримінальним кодексом України, то зрозуміло, що в цій справі має суд сказати своє остаточне слово. Тому ми обов'язково будемо готувати докази цього, і суд хай скаже, хто правий. Пане Андрію, ще одне уточнення. Юрій Луценко казав, що буде залучати міжнародних партнерів для того, аби довести чи навпаки спростувати справжність ось цих плівок, які були опубліковані, розмовні плівки. Скажіть, будь ласка, чи йде зараз цей процес, чи чого очікувати? Він сказав, що готовий залучити до експертизи цих записів фахівців хоч ФБР, хоч Скотланд-Ярду. Тому, якщо буде така необхідність, вони будуть залучені. І при цьому ж нам треба розуміти, що якщо вони теж дадуть на це згоду. Тобто тут є умовності. Якщо потрібно буде і буде згода на це, ця експертиза буде обов'язково зроблена. Який запобіжний захід прокурори будуть просити для Саакашвілі надалі? Поки що я не готовий це сказати, тому що апеляція ще не подана. Ми вас почули, зрозумів. Андрій Лисенко, речник Генеральної прокуратури України, був на прямому зв'язку зі студією АТР. Пане Андрію, знову ж таки, ви все почули, будь ласка, ваші коментарі, ваша реакція. Нічого не сказав. Апеляцію готуємо, коли-небудь подамо. Луценко сказав, що може бути подасть, але ми нічого не знаємо, чи подасть, чи ні, коли. Хай все вирішує суд. З одного боку, з іншого боку, він сказав те, що має сказати речник Генеральної прокуратури, тому що він просто повторив слова, він повторив офіційну позицію. Взагалі, от натрапив в мережі на такі от речення, я вам його зачитував, коли ще до ефіру з вами спілкувалися, ось ледве-ледве затримали, натрапили на громадське обурення і протести, а в підсумку відпустили. Зараз бачимо, що відпустили, готується апеляція, ми не знаємо, коли вона буде, за словами речника і самого Генерального прокурора України. Але постає питання, що це за сценарій? Для кого він треба? Що це взагалі відбувається і як це можна зрозуміти? По-перше, тут багато висновків. Саме найперше і найголовніше – це тому, що громадська протест має дуже потужну силу. Ми робили дослідження ще за часів Януковича. До речі, за нього мене вставили в чорні списки свого часу. За що окремо дякую. Так от, ми робили дослідження, в якому говорили, що от як відбувається протест. Коли протести доводять результат. І ми зрозуміли, що як тільки влада Януковича, ота, яка жорстка, сильна, яка все намагалась робити, вона натрапляла на більш-менш серйозний системний протест, одразу вона швидко здавала, вона йшла на поп'ят, вона намагалась забовтувати, вона намагалась знаходити якісь компроміси, вона спілкувалася і так далі. Зараз громадське стало ще більш сильною, тому що в нас, всі пам'ятають, є дух Майдану, всі пам'ятають, що таке може бути. В нас зараз до громадськості прислухається набагато більше. І я так просто нагадаю, що свого часу для того, щоб помінялися, наприклад,
якісь дії потужні з правоохоронних органах тоді треба було шалені мітинги там на 20, на 30, реальних 20-30, не тих, які там от про Саакашвілі соратники кажуть, а реальних 20-30 людей. Для того, щоб в правоохоронних органах щось змінилось. Зараз це 500-600 людей, які приходять з вимогами, на них вже звертають увагу. Тобто громадський процес це зараз став дійсно потужною силою. В тому числі і легалістський процес. Протест, наприклад, написати 500 звернень за один день і будь-який орган влади піде з вами домовлятися. Це так, кому дуже не пощастило з якимось місцевим ЖЕКом чи чиновником адміністрації, напишіть туди 200 скарг за день чи 500. З вами будете одразу домовлятися. Так от, це одна історія. Є інша історія. Про те, що в нас влада намагається робити якісь сценарії, але сценарії робити вона не може з тих причин, що дуже багато гравців, кожен з гравців веде свою гру і, відповідно, результуючи, вона не влазить в жодну стратегію. Тому що от вони починають затримувати Саакашвілі, а тут втрачаються його прихильники, його противники. Одразу за Саакашвілі збираються ті люди, які його шалено ненавидять, яким їм дуже не потрібен, але їм вигідно, щоб зараз на ньому попіаритись. Згадаємо про той десант в суді. Одразу згадуються якісь міжнародні партнери. Одразу згадуються місцеві олігархи, місцеві телеканали. Тому що от мені так сподобалось, коли соратники Саакашвілі по національних каналах кажуть, що в нас інформаційна блокада в ефірах. Це ж взагалі смішно. От в прямому ефірі телеканалу соратник Саакашвілі каже, в нас блокади. І в них немає якогось протиріччя ніякого. І в такій складній історії насправді дуже класно грати. Клас гри будь-якого гравця в Україні все ж таки поменше, ніж той, який вимагається тут. Відповідна стратегія неможлива. Єдина можлива стратегія, яка тут може бути плюс-мінус позитивна, це не знаєш, як робити, дій по закону. Але в політичній справі діяти по закону не можна апріорі, тому що там і логіка інша. Тому стратегії бути не може. Стратегії не може бути зараз самого Саакашвілі, у нього, в принципі, стратегії немає. Стратегії не може бути в Генпрокуратури, яка змушена перебуватись на ходу. То от ми його затримуємо, то просимо домашнього арешту, то от зараз ми його будемо депортувати, то не будемо депортувати, то ще щось. Вони ж змушені на ходу перебуватись постійно. То дії президента, який нібито тут немає, але він на все це впливає, який змушений якось реагувати, знов-таки ми внятно не знаємо як. Тому стратегії тут немає, від слова взагалі немає, воно тут неможливо. А от як взагалі ці перипетії можуть якось відобразитись на іміджі Генеральної прокуратури України, на Юрії Луценко, зокрема? Ось такі гучні заяви, гучні оприлюднення плівок і врешті-решт рішення суду, яке ми всі побачили вчора. Так. Генпрокуратура в нас абсолютно їм же гірше не буде, скажімо так. Тому що в нас до прокуратури претензій дуже багато, обіцяли реформи люди не помітили, обіцяли боротьбу з корупцією, боротьби з корупцією не помічено, швидше помічена боротьба антикорупційних органів один з одним, що, до речі, з моєї точки зору абсолютно позитивно. Оце помічено. Конкретно боротьбу, тому Генпрокуратура репутація нічого не зіпсує. Луценко як політику я би поставив, якщо не 5 з плюсом, то 5 з мінусом точно, за 5-бальною шкалою. Тому що він продовжує дуже на ходу перебуватися. Причому це робить настільки природно, настільки класно, що ми просто абсолютно не помічаємо ніяких нестиковок. Він абсолютно нормально політично висловлює позицію і грає в політичну гру. Але, я не думаю, що це грає йому дуже на користь. Українській системі правосуддя це однозначно йде на користь, тому що той факт, що ми бачимо, що суд в нас демонструє незалежність, а тут же що цікаво, у нас же всі суди дивляться один на один, у нас право не прецедентне, але всі суди дивляться на судову практику. І вони дивляться, хто яке рішення виніс, особливо в гучних справах. І отут пішли проти прокуратури, і це додає імовірності того, що десь в якомусь іншому суді підуть проти прокуратури. І це позитивно для судової системи. Поруч з усіма іншими моментами, звичайно, це не єдиний факт, але цей факт – це ще один в копілку збільшення залежності судів.
Це позитивно. А те, що зараз в нас піднімається тема корупції, це дуже позитивно. І тому що тепер для того, щоб показати, що Саакашвілі, він говорить якісь пусті речі, прокуратура змушена боротися з корупцією. Як мінімум демонструвати, як мінімум якісь показові затримання робити. З моєї точки зору, це позитивно. І от я поставив питання стосовно іміджа Генеральної прокуратури і Луценка, зокрема. А тепер таке саме питання, тільки що стосується Саакашвілі. Які політичні плюси від такого піару він отримує і чого можна очікувати далі? Саакашвілі знаходиться в ніші, загальна з яких десь 10%. Тобто його потолок – це 10%, на умовах низької явки – 15%. Все. На ці 10-15% претендують величезна кількість партій, в тому числі дрібних, в тому числі нових прогресивних, та сама Соліде чи Демальянс, нових прогресивних в лапках, вони так себе називають. Це не моя оцінка, це їх самооцінка. От такі події, вони додають перетикання голосів від цих партій, трішечки від Батьківщини, до Саакашвілі. Потім це все піде на спад, голоси будуть перетікати назад. Нормальний, знов-таки, політичний процес. І знову ж таки, продовжуючи тему про імідж. Дуже похитнуло чи не похитнуло, на вашу думку, сварка або конфлікт між ГПУ і НАБУ? Навіть на цей конфлікт відреагували міжнародні спільноти і партнери. Імідж похитнуло дуже сильно обох всередині країни, це один факт. І за теренами країни. За теренами тільки імідж Генпрокуратури, вони всі підтримують НАБУ, принаймні те, що я чув. Але знов таки, з моєї точки зору, це абсолютно позитивний процес. Тому що після цих подій, да, звичайно, прокуратура робить все, щоб знищити НАБУ. Це нормально. Нормальна боротьба сил. Тому що, наприклад, секретні агенти мають давати електронні декларації, Луценко сьогоднішній. Тобто, якщо вони дають електронні декларації, є, що вони після цього будуть секретними, коли всі будуть знати, що оцей секретний агент НАБУ. Це як? Тобто вони намагаються все це максимально знищити. Але саме завдяки цьому кожен працівник НАБУ знає, що за кожним його кроком спостерігає Генпрокуратура, чи Генпрокуратури головне знайти в його діях помилку. І вони обережніші. Одночасно з цим в Генпрокуратурі кожен працівник знає, що за ним може спостерігати працівник НАБУ чи іншого антикорупційного органу. І за всім цим намагається спостерігати СБУ, яке час від часу теж заявляє про те, що вона ловить корупціонерів, хоча абсолютно не притаманна їй дія. Але знов-таки вона слідкує за тими і за тими. Тому от з точки зору очищення всіх наших правоохоронних служб від корупції, цей конфлікт несе абсолютно позитивний результат. Головне, щоб він не затухав. От якщо якась зі сторон виграє, то в цій стороні може з'явитися внутрішня корупція. Тобто, якщо там виграє ГПУ, вона буде повертати все, як їм зручно. Якщо виграє НАБУ, є великий ризик, що вони отримують забагато влади повноважень, що ними користуватися. І знову ж таки, коротко, у нас буквально півхвилинки лишається до кінця ефіру. Яка подальша доля у НАБУ, враховуючи те, що вже готують законопроект? Точніше, я навіть не знаю, як правильно там сказати. Пам'ятаєте, це законопроект, який дозволяє більшістю голосів знімати директора НАБУ, тобто звільняти. І цей законопроект, враховуючи те, що на нього відреагували міжнародні партнери, його поки що зняли з порядку денного. Але от якої долі очікувати далі від взагалі парламентарів? Його будуть час від часу намагатись поставити. В момент, коли не наткнуться на опір, тоді він пройде. Але поки він наражається на опір і громадськості, і міжнародної спільноти, то міжнародна спільнота важливіша, він не буде проходити. Тут ще, можна сказати, ще одну така річ, яка, це мої фантазії, але я думаю, що закордонні служби фінансової розвідки і фіскальні, вони дуже добре знають, у кого українських депутатів скільки і чого лежить. І час від часу вони можуть їм такі довідки показувати і щось просити. Я не знаю, чи так, чи це не так, але я думаю, така опція в них є. Дякуємо дуже за відповіді, за дискусію. Андрій Ременко, політичний експерт, був гостем цієї години в нашій студії. Одразу хочу проанонсувати, що гостем наступної години у нас буде Сінівір Кадиров. Це учасник Кримськотатарського національного руху. Будемо говорити про
Крим, про кримських активістів, про чергові затримання і обшуки у Криму. Так само очікуємо на прямі включення в ефір кримсько-татарських активістів та правозахисників. Вони поділяться у прямому ефірі оперативною інформацією стосовно того, що нині відбувається у Криму. Про все це вже за 15 хвилин, а за 5 хвилин в ефірі АТР новини Заман. Залишайтесь з нами.